Хочу наголосити, що 14 квітня, наступну неділю, я на республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебат. Я думаю, що 19 або 20 година буде оптимальним терміном, і я запрошую і глядачів, як хотів пан Володимир Зеленський, я запрошую всі канали. Всім привіт! 19 квітня на НСК «Олімпійський» відбудуться мої дебати з Порошенком.